День Героїв Небесної Сотні – пам'ятний день, що відзначається в Україні 20 лютого на вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня у 2014 році на Майдані загинуло 49 осіб, а за час Революції Гідності – 98 майданівців. Усіх полеглих вшанували хвилиною мовчання. Студенти місцевого технікуму зібралися у бібліотеці імені Олександра Духмовича, щоб згадати трагічні події Революції Гідності. Розповісти про те, як все відбувалося, запросили безпосередню учасницю Майдану. І ось в цій книжці «Майдан Революція Гідності» – це така ціла трилогія фотоальбому, от як виглядав, от як виглядав Майдан тоді. У ті дні. От таким я його пам'ятаю. Пані Валентина згадує ті часи щирим сумом, адже сама не один день провела в епіцентрі лиха. Коли вже сталася ця подія і вже у листопаді 2013 року, наскільки ми всі добре пам'ятаємо, що це було викликано тим, що обіцяну інтеграцію до Євросоюзу було, цю обіцянку порушено і президент тодішній Янукович вже почав задумуватись про митний союз із Росією. Тобто назад, back to USSR. Люди теж були обурені таким обманом, і люди теж вийшли з акцією мирного протесту. Було холодно, страшно і незрозуміло, що буде далі, але люди трималися один одного і підтримували хто чим міг. Кожен був на своєму місці. Лікарі надавали медичну допомогу. Кухарі робили канапки, варили їсти, годували людей. Хтось, хто міг, приносив одяг, приносив теплі речі, хтось допомагав коштами. І там не було ніяких ні епідемій, хоча це була зима. Ми повинні не тільки знати свою історію, але й намагатися всіма способами не допустити повторення її сумних епізодів. Уже ці події, вже ціною кров'ю, мали би, напевно, не залишити жодного байдужого в цій країні. І зараз, коли заходиш в соцмережі, із найменшого приводу тільки кинь якусь іскорку, спалахує така суперечка, і всі ми такі експерти дивані, і всі ми так знаємо, як би то було найкраще, а саме найкраще, якби ти кожен на своєму місці просто жив як людина. Тіні хлопці та дівчата з цікавістю слухали всі подробиці революції. Дуже був цікавий, було дуже класно послухати, як проходило Майдан, як всі люди воювали для того, щоб Україна не міняла свої плани в Євросоюз, щоб всі трималися свого слова і йшли до своїх цілей. Сьогоднішня розповідь дала мені багато науки, що потрібно цінувати нашу державу, єднатися з людьми, не сваритися з ними. Найцікавіше для мене сьогодні було почути, як саме проходили події, в якій послідовності і чим саме, як саме допомагали люди своїм героям на цьому, на ці події. Такі заходи, Революція Гідності, Майдан, ми проводимо завжди в нашій бібліотеці саме для молодого покоління, для молоді, щоб вони знали про свою історію, пам'ятали своїх героїв, завжди були міцні, сильні і будували в своїй державі мир, вільну, незалежну державу.